Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі AD Чали. Сьогодні ми зробимо огляд газового пальника Fire Maple X3. Розглянемо його технічні характеристики, переваги та недоліки, а також проведемо тестування в польових умовах. Основні компоненти – пальник, казанок, кришка і підставка під балон. Fire Maple X3 – це компактний і легкий газовий пальник, розроблений для туристів і любителів активного відпочинку. Він має міцну конструкцію і стильний дизайн. Призначений для використання під різьбовий балон. Отже, давайте розглянемо основні переваги Fire Maple X3. Компактність та легкість. Висока ефективність кипітіння. Стійкість до вітру завдяки вітрозахисному екрану. Зручність транспортування. Однак є й деякі недоліки. Ціна приблизно $65, це якщо дивитися на AliExpress. Можливо, обмежена доступність газових балонів у деяких регіонах, тому що потрібен балон з різьбою або перехідник. Необхідність дбайливого використання для уникнення пошкоджень, але це стосується будь-яких речей у поході. Зараз ми проведемо тестування Fire Maple X3 в реальних умовах. Як бачите, вода закипіла дуже швидко, і ми можемо насолоджуватися гарячими напоями навіть у вітряну погоду. Отже, Fire Maple X3 має свої переваги і кілька недоліків, але загалом це відмінний продукт. Також, якщо зараз перейти за посиланням під відео, додатково з системою можна отримати ложку Fire Maple Woodpecker у подарунок. Це титановий столовий прилад, який поєднує функції ложки та виделки, важить всього 23 грами. Завдяки продуманому дизайну він замінює два окремі прилади, економлячи місце в рюкзаку. На кінці цього приладу є спеціальний інструмент для швидкого та безпечного декомпресування використаних газових балонів. Матове покриття робить подряпини менш помітними та полегшує миття. У комплекті є тканинний чохол з кулізкою для зручного зберігання та транспортування. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також залишайте коментарі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей у наступних відео.